тих осіб, які попадали в коло зору наших оперативних працівників і на яких необхідно було звертати увагу. Так, близько 6 години ранку в місті Вінниці по вулиці Космонавтів в поле зору патрульних попала особа чоловічої статі, який рухався на велосипеді. І патрульні підійшли до нього для того, щоб попросити в нього документи, щоб встановити його особистість. Одразу вони запідозрили, що особа почала нервувати, він знаходився в рукавичках, вів себе знервовано, почав робити різкі рухи. Під час спілкування патрульні попросили показати документи особистості, запитали, що ви тут робите так рано, можливо, спортом займаєтесь, можливо, на роботу їдете. Однак затриманий майже одразу дістав вогнепальну зброю від пояса, як же ми з'ясували, це пістолет Макарова бойовий, і почав вести прицільний вогонь в бік працівників патрульної поліції. Один з працівників патрульної поліції намагався перешкодити цьому, вибиваючи з його рук пістолет. Інший надавав йому допомогу. Однак злочинець одразу зміг втікти, і патрульні почали його переслідувати. Передали по раціям всім екіпажам його прикмети, був введений план перехвату. І за кілька кварталів злочинця було затримано. Коли він тікав, він здійснив кілька пострілів в бік працівників патрульної поліції. Працівники патрульної поліції не розгубились, також застосували вогнепальну зброю під час переслідування. В подальшому злочинець був затриманий працівниками патрульної поліції. Ним виявився чоловік 67-го року народження, який раніше відбував покарання в місцях позбавлення волі близько 17 років за вчинення ряду майнових злочинів. Під час огляду даного чоловіка було виявлено зброю та боєприпаси. Пістолет Макарова, 6 бойових патронів. Крім того, неподалік від місця, де він напав на поліцейських, ми виявили його власний автомобіль, в якому знаходились речові докази, які були раніше викрадені з автомобілів громадян. Також був виявлений автомобіль, бус «Мерседес», з якого він накануні вчинив крадіжку. Та інші докази, які беззаперечно вказують на його провину. Наразі відкрите кримінальне провадження за фактом замаху на вбивство працівників поліції. Ведеться розслідування. Дана особа затримана.